Вадимка, давай, танцуй. Туц, туц. Сьогодні ми вигулюємо батьків Вадима. Я на кораблик вас заведу на річку. Хто йде? Ми йдемо. В лагерях таких пісень не було колись? Вадим, зараз береш білет, а ти? Тайбак, поди візьмеш. Якась там студенти, блядь. Ви бродячі артисти. Жду лавочка, ти що, блядь? Не їж лавочку. І так, дубль перший. Вечеря. Вечеря. Сніданок. Не беріть з собою дітей, бо вони... Багато їдять. Брався до Нью-Йорка, правда, лише його частини. Бідняга. Таку штукенцю за собою таскати. Сиренади, он любимий пел, і з мольбою на нього літе. Забор ми не проліземо. Хочеться щурити, да? Шановні гості, до вашої уваги. Коротше, пацани, $30 білет, так само, 33. Як в музеї, да, 33. Для студента 31. Да, ну біжи, пропетляй. Ну, а для резидента в два рази дешевше. Це скільки? 17 баксів. Ти не резидент? Ні, я не резидент. Це тільки я так можу. Поки вони сперечались, хто піде купувати білети, білети дорогі. Ми вирішили, що можливо можна якось замутить по-іншому. Поки вони дзвонили друзям, щоб дізнатися, чи є якісь варіанти, я просто пішов всередину. Вихід закритий, але виходить чувак, я запригнув всередину. Коротше, я ходжу, туди роздупляюсь. Але щоб піти всередину корабля, треба мати якийсь білет. Не знаю, чи нас вийде піти всередину, поки що я просто гуляю по місцевості. Не хочу тетя Свята ризикувати, тому ми просто поїдемо в інше місце. Пішов, зайду в туалетик хоча б. Привіт з Нью-Йорку! Швиденько, швиденько. Ну давай, швидше, а що ти знімаєш? Я знімаю, так. О, бля. Я не знаю, що говорити, я не вмію. Приїжджайте в Нью-Йорк. Приїжджайте в Нью-Йорк, ми вам покажемо кораблик, $33, ви туди підете, бо дуже дорого. Саня знайшов безплатно. Саня знайшов безплатно. Снег, что мне зной, что мне дождик проливной. Когда мои друзья со мной. Так вот. Набрали. Нет садочек. Пойдем в магазинчик. Салат. Диви, идеи тебе для салатів. 3,25, чувак. Прикинь. Дорого. What? What? Надари, нужно поднимать цены срочно. Руссо туристов. Эй, кабель! Спрятался. Собаки как люди? Не, ну где справедливость? Собакам фонтаны, хорошая жизнь, а нам жарся под солнцем. Эй, красотки! Сколько? Час. Кажу, Віталій, давай попробуємо. Ти ти надо, Вадим. Чекай, чекай. Вадим, сіськи пошевели. Ого, ого, ого. Света. Привіт, Става Света. Надо подкачаться. Надо подкачаться, надо нова подкачаться. Ми, як завжди, в Whole Foods. Мама Света десь пропала. Светик мой, Светлана, свет горит в окне. Времени так мало, я иду к тебе. Туда непонятно що. М'ясо. Зручно, прийшли, набрали все, що завгодно, да? Та нашу кістку, кістку не бери, кістку я відділив. Учи, учи, ну, конечно. Я кістки повідділяв. Конечно. Получается? А ложки где? Там, на выходе. А где водичку взял? Саня пішов ноги мити. Дома води нема, прийшов сюди помити. Да. Саня, з мене такий коментатор, як не знаю. Please welcome! Вадим Легович! Пора знімати! Ой, кайф, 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 супер. Ребят, вы поняли? Вот это работа. О, я понял. Течка лечить. Вадимка уже в середу выезжает с ранку.
лишає мене на самого себе. Ти далі, в чому сіла? В чому сіла? Так. Да. Ну там, де ми їли, там і сіла. В чому сіла від світа? Кажи, що в мені все осталося. Все сіло у вас? Тобі дала Олегу. Це Вадим і я говорити на тему. Дружби. Дружби. Свободі. Давайте, давайте, мислі вслух. Путешествуй теж, о! Більше путешествуєш, тим більше її сила. Я підтримую. З Вадимом молоді, от вам треба путешествувати. А ми теж молоді, йолки-палки. Ні, кажу, ви путешествуєте більше, ніж ми. То вас, так що це ви молоді, а ми старі. У вас життя все впереді. Так, і давайте нам бабло, ми будемо путешествувати. Скидайте на карточку. На мопеді це крута ідея, звісно. Поганяти? Та ти що, Саня? Куда та прямо із воєнкомата увезли далі. Автомат в руки далі. Помню таку пісню. Ти прости, мама, що я... Да, ти права, ти права. Жарко, да. Ноги болять. Полтора часа шльопали. Це був динозавр колись, його ребра тут лишились. М'ясо все вже з'їли. Це такий червоний чувак. Червоний. То любов, а чорний то журба. Так, да, зараз Саня буде пригати. І головне, нам зараз прийом нормально. Зараз впаде. Саня, акуратно. Чувак, я б не пригав. Дай згадати дитинство. Ти ми вже згадали. Чкечки, тапочки. Жить твої голови і любить тебе. Не осознана, не тайна. Барабани. Що за подружки? Втомилися ще на висаді дитину. Чути себе нью-йоркськими бомжами. Просимо на водичку. Що не дають. Шикарний вид! Что сонце світе? Звездок, корабль, давай мы тоже туда съедем. Треба прозондировать. Сюришка, хорошая штука. Мама, де я? Что ты бачишь, Сань? Я бачу видность. О, сосочки бачу. Девочка или мальчик? Мальчик. Дика собака. Може на цьому крабнику, може десь поплисти. Хто займає ті місця, хто лей, не сказав, що я сказав, що ви прийдете від ста. You know you gotta stick by me. Soon as you get a chance to reply.
got it a seed in my head. One more time before I go, I am about taking a hold on me. Камеру, пожалуйста. Добрый день. Слухай. Эй, включи камеру, пожалуйста. Включится шарик. Пришел шарик, да? Эй, шарик. Ну что, потрогаем? Вадим, он дохал цей, бежим из моей рекурсии. Учитель себе. Дубек цей з кіно. Що за кіно, Вадим? А, ученик чародія, точно. Біжи, Саня, яйця піде, 50 гривень. Яйця всі бачите, ви витрили. Всі чухи в яйця. Да. How much does this? How much is this? Окей, give me. Це один кусок $5. One piece $5.45? Oh, what? Yeah. Подогревають. Гаразд. Сім'я. Фіналочка. Земля має багато хороших людей. Я вам дуже вдячний за Земля прийний кругла. Час. Да, дуже гарна сім'я. Ви мені замінили мою сім'ю, можна сказати, в якійсь мірі. Це було дуже класно. Я вам щиро вдячний. Я вам теж. Всім привіт! Творі добро! Ще раз п'ятішечка. Погнали ми. Ти коли приїжджаєш, одразу набери. Не вівторок, середу нас вже немає. Може, якщо вівторок повернеш дівчину. Вівторок будеш, да, то може да. Заскочимо каву десь. Якось каву вип'ю. Я постараюсь. Все, давай, вам-вам. Уху! Слава Україні! Братішка. Niggas a kill for that. Put it in your grill for that. Still everybody gotta build for that.